Антон, а що відбувалося в Ізраїлі протягом останніх 2-3 днів? Ви знаєте, був в Ізраїлі такий небольшой Євромайдан, небольшой. Я на ньому, к сожалению, не присутствовал по поводу болезни, но он был. Есть немного фотографий в интернете. Вот. Он проходил напротив целый день напротив украинского посольства в Тель-Авиве. Пришли люди, пришли также коренные израильтяне некоторые, пришли люди, которые бывшие украинцы, поддержать украинский народ. Поэтому тут не только я поддерживаю Майдан, но и все остальные украинцы, которые жили раньше в Украине и сейчас живут за границей, в Израиле, в Канаде и так далее. Все поддерживают Майдан, все поддерживают украинцев. У нас сегодня на работе у всех открыт целый день стрим. Мы все смотрим, что происходит на Грушевского онлайн. По громадському телебаченню ми смотрим Espresso TV, ми смотрим всі можливі источники, які подають достовірну інформацію, щоб побачити, що конкретно зараз відбувається у вас там. Антон, що українська спільнота в Ізраїлі планує робити сьогодні? У нас, к сожалению, только пишут русскоязычные СМИ, только пишут про Киев и то, что там происходит. И это больше похоже на перепечатки. К сожалению, у нас в Израиле есть тоже свои внутренние проблемы и с палестинцами, и с правительством и так далее. И я не нашел ни одной китайской газеты, которая писала бы про что-то, либо про Украину, я пересмотрел всю прессу. Я не нашел ни одну последнюю новость. Я как-то не знаю смотреть, заглядывать, искать, если что-то написали про Украину. Но, к сожалению, пока не нашел. Но это не значит, что про Украину забыли, про Украину не поддерживают. Украину все поддерживают, все смотрят стрим-ТВ, инфраструктуру. У всех абсолютно. У всех есть мобильные телефоны, у всех есть интернет-мобильные. Все смотрят то, что происходит на Майдане прямо сейчас. Дня читають інтернет-пресу. Дякуємо, Антоне, за слова. Будемо ще більше вдячні за конкретні дії української громади в Ізраїлі. Якщо у вас в Ізраїлі до сих пір немає точки координації, точки комунікації між собою українців, ви маєте можливість стати такою людиною і зав'язати на собі цю комунікацію. Дуже важливо, щоб вся українська спільнота зараз стала як один, стала стіною, стала за правдою. Я постараюсь вияснити, хто організував Євромайдан проти українського посольства. І, може бути, ніяк не після цього відео вийде до мене. І ми можемо попробувати зібратися ще раз після українського посольства. У нас, к щастю, зараз тепло, і тому ми можемо себе дозволити і постояти. Дякую вам, Антоне. Я сподіваюся, що ви за 10 років в Ізраїлі не забули тексту українського гімну і ви приєднаєтеся до нашої традиції. Діставайте свій телефон, на якому є ліхтарик. Майдан також... Я в мене телефон, я в мене ліхтарик. Майдан також зараз запалює свої ліхтарики. У нас час гімну. Товариство, є гарна ідея співати все ж таки два куплети гімну. Дуже гарний у нас другий куплет, тільки чомусь його ніхто ніколи не співає. То ми вирішили разом з нашим ведучим постійним Євгеном Нищуком вести нову традицію, вчити потрошку всі слова. І от зараз ще є третій, ще є третій, так. І ми, думаю, скоро і третій почнемо, але зараз два проспіваємо. Ще не вмерла в Україні, ні слава, ні воля. Ще нам, браття, в Україні, усміхнеться долоня.
Всім церквам, які моляться зараз за Україну, за нас з вами, за нашу перемогу над цим лихом.
яке, на яке зглядається і дивується весь цивілізований світ. Весь світ засуджує дії оці жахливі. І ніяка інформаційна кампанія чи війна, яку хочуть вести ворожі сили до українського народу, до української свободи, вони не переможуть. Ніяке зло не переможе добро. Слава Україні! Ми зараз будемо співати. Почнемо з Полтавщини. Ой, там за морями. Просимо звукорежисера тоді, якщо тільки два мікрофони, щоб може зробити більш чутливі звуки. І виведіть, будь ласка, монітори на сцену гучніше. Ой, там, Саня!
Діаспора, якщо ви вважаєте себе українцями, ми вас чекаємо тут.